Друзі, на цих кадрах ви бачите, як представники роти у даному сьогодні авіаційного комплексу «Ахіллес» 92-ї механізованої бригади під час виконання бойових задань за рахунок розвідувального БПЛА виявляє двох цивільних, які виходять з міста Бахмут і знаходяться в зоні враження противником його артилерійськими засобами. Допомагаємо людям евакуювати з Бахмута. Ідуть, Юра. Дорога прострілюється, але слава Богу, спасен. Та локальними вогневими засобами, такими як АГС. Незважаючи на підвищений ризик для життя та здоров'я, приймається рішення, група евакуює чоловіка та жінку. Ідіть сюди, вантажить в броньовану техніку та вивозить в безпечне місце, передає службам та правоохоронним органам для подальшої влаштування їхньої долі. Таким чином було врятовано два життя. Це справжній дух українських козаків, коли, не шкодуючи себе, рятують життя інших. Разом до перемоги, слава Україні! Слава Україні! Слава!